Срібло та бронза. Медалі саме такого ґатунку сумчани додали до скарбнички української команди по карате. Міжнародний турнір Кубок європейських чемпіонів відбувся у румунському місті Клуж-Напока. Всього українська команда завоювала одну золоту, 6 срібних і 3 бронзових нагороди. Студентка Сумду Марина Прокопенко стала другою серед жінок у ката. Конотопчанин Артур Пономарьов здобув бронзу в командних змаганнях по куміте.